Ірина живе у багатоповерхівці. Дівчина вже більше року відсортовує органічні відходи. Спершу зібране прикопувала у парку та останні півроку підсушує органіку просто на балконі. Залишки Ірина відвозить на компостну яму до родичів. То нам підказали добрі люди, що можна це все сушити. От воно зменшується в об'ємі, його простіше транспортувати. Воно стає взагалі легке. У мене от воно все використовується в таких от пластикових контейнерах. От і ну, в принципі, ось стає потім таким же. Ще один спосіб прискорити процес переробки відходів – посипати їх бокаші. Це пшеничні висівки з ефективними мікроорганізмами. Пізніше усе це можна вкинути у спеціальне відро для ферментації. Результат – утричі менший залишок, яким можна підживлювати рослини. Закладаються відходи, або посипаються бокаші, або проливаються розчином М-рідини. Зверху ставиться це підставка під гніт, тобто щось важке, щоб витиснути повітря. Отак, так. І закривається щільно, відбувається анаеробний або процес без доступу повітря. Віктор Католик ще донедавна користувався подрібнювачем для органіки, але останні 2 місяці практикує вдома вермикультуру. Залишками їжі підготовує цілу сім'ю хробачків, які утворюють родючий гумус. Ним теж можна підживлювати грядки чи кімнатні рослини. От наші хробачки чудові і різнокольорові. Так? Значить, отут біогумус, так? Тобто вони мігрують звідси сюди. Так? Якщо ви побачите, то вони от зараз тусуються тут, там, в цій зоні. Тут вже їх нема. Тобто вони тут все з'їли. Хробача сімейка обійшлася чоловіку у 300 гривень. Натомість зовсім безкоштовно харчові відходи приймають у міському еколого-натуралістичному центрі на корм тваринам. Все, що залишається, можна приносити нам, окрім якихось гнилих продуктів і продуктів, вже, які втратили якусь свою поживну цінність. Засушений хліб смакує ламі цьомчику та кльопі. Мавпи гарик та чита не відмовляться від овочів та фруктів. М'ясо тут з'їсть єнот. Крупи, в яких завелася міль, приготують для інших тварин. До 25 червня львів'яни мають ще змогу приєднатися до експерименту ініціативи «Zero Waste» і там дізнатися, як зменшити кількість відходів. Продовж експерименту щодня вони отримуватимуть дуже лаконічні, коротенькі завдання, але які або звертатимуть увагу їх на певні речі, які, власне, генерують багато сміття, і будуть заохочувати їх щось змінити. Результати всього експерименту обіцяє взяти на озброєння міська влада. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Роман Миленький, Західнет новини.